Зради не сталося. Білий дім офіційно спростував інформацію про скасування нового траншу військової допомоги Україні. Точно не газ. Причиною вибуху у Білогородці могла стати граната або інший вибуховий пристрій. За умови дотримання суворих правил, як стати учасником туристичного велотуру Чорнобильською зоною? Новини на Інтер'ял. Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування жертв німецько-радянської війни 41-45 років. 22 червня 1941 року війська нацистської Німеччини перейшли кордон тодішньої СРСР. А вранці бомбардували Київ. За даними Інституту історії України, у лавах Червоної армії, партизанських формуваннях та загонах ООН УПА загинуло майже 4 мільйони українців. У Другій світовій Україна втратила найбільше людей серед усіх країн світу. За різними оцінками, загалом загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. На руїни було перетворено понад 700 міст та майже 30 тисяч сіл. Три ворожих обстріли зафіксували зранку на сході країни поблизу Золотого і Авдіївки. Противник вів вогонь з гранатометів, а в районі Мар'їнки зафіксовано перетин лінії розмежування ворожим безпілотником. Армійці подавили його засобами радіоелектронної боротьби. Завчора 14 атак з боку ворога минулося без втрат, звітують у штабі ООС. З передової репортаж Ігоря Левенка. Сюди прилітали, туди далі прилітали. Ось такі тут і будні, і свята. Передова під Горлівкою. А де ж перемир'я? Солдати кажуть, можливо, десь, але не тут. Тут окопна війна, і ворог застосовує різноманітний арсенал. Вчора, наприклад, свято було. Да? Це щось стріляють? Так, сьогодні чути. Поки кулемети. Там це. Та воно постійно не зупиняється. Ті постріли. Так далі. Ну, тут хоч свята були теж. Ну, свята, будемо говорити, може менше, але щоб... Так припинялися ніколи, у нас таке не буває. Саме більше кулемет, міни приходять. Буває одиночні, снайпера є. На те, що супротивник дотримуватиметься режиму тиші, бодай під час великих християнських свят українські солдати і не сподівалися, що вечора в Зеленці нишпорять ворожі розвідники, у небі часто помічають безпілотники. З приводу безпілотника, ну, регулярно літають сіперські безпілотники. Орлан, квадрокоптер і так далі, вон декілька днів тому якраз наші війська уразили Орлан. На позиції з-поміж бійців зустрічаємо Андрія. Йому 28 років, родом зі Львівщини. І там він працював шахтарем. Ну, все таке саме, як тут. Такі самі шахти, таке саме вугілля. Та сама робота, та сама професія. У Андрія це перша ротація на фронті. Хлопець пішов захищати Україну і має конкретну мету. Йти вперед і забрати свою територію. І виганяти їх звідси. Контракт на 3 роки, а як буде потрібно, то і більше. Андрій певен, ворогів зі своєї землі він неодмінно спровадить. Україна переможе. А сьогодні солдати зичать перемоги ще й національній збірній на Євро-2020. Хлопці дивитись будуть 100%. Наші збірні, я бажаю тільки успіху. Вони молодці. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Україна і Британія спільно будуватимуть військові кораблі. Меморандум напередодні підписали заступник міністра оборони України Олександр Миронюк та міністр з оборонних закупівель Британії Джеремі Квін. Церемонія відбулася в Одесі на борту ракетного есмінця Королівського військового морського флоту «Дефендер», який прибув до України минулого тижня. Учасники церемонії також спостерігали за спільними навчаннями українських, британських та американських військових на облавку. Окрім будівництва кораблів, також передбачається зведення 2 баз ВМС України. Подібні кроки спрямовані на зміцнення українського флоту, що протистоїть російській агресії у Чорному та Азовському морях, зазначили в Міноборон України. Нового траншу військової допомоги від США Україні не буде. Така новина збурила український медійний простір минулої доби. Пізніше деякі ЗМІ назвали це повідомлення фейком, а представники американської адміністрації – несенітницею. Тепер уже офіційно Білий дім спростовує публікації в пресі, що, мовляв, команда Байдена скасувала новий транш. Звідки виникла ця сенсація і які пояснення тепер дають в адміністрації?
275 мільйонів доларів передбачив американський конгрес для України у військовому бюджеті США. Гроші цільові, безпекова допомога, за них купують зброю і військове обладнання, проводять тренування для українських військових і раптом сенсація від газети «Політико». Мовляв, Білий Дім відкликає пакет допомоги на 100 мільйонів доларів. А це більше, ніж третина всіх коштів, за які збиралися придбати, зокрема, і летальну зброю. А оскільки, за даними джерел газети, рішення було ухвалене безпосередньо перед перемовинами Байдена і Путіна, то преса і вирішила, що це поступка Москві, що і спричинило грандіозний скандал. Цю новину із посиланням на «Політику» миттєво рознесли і закордонні, і вітчизняні ЗМІ. Втім, зараз надійшло спростування. У Білому домі переконують, все зовсім не так, як представляє преса. Радник із Нацбезпеки Джейк Саліван спеціально детально порушив це питання в ефірі Fox News. Конгрес передбачив 275 мільйонів доларів як цьогорічну допомогу Україні. Їх треба було витратити до вересня. Зараз червень, і ми витратили кожну копійку, кожен долар з тих мільйонів для України. Джо Байден дотримався своїх зобов'язань щодо підтримки українського суверенітету та територіальної цілісності, надіславши їй повну суму, яку запланували. Звідки ж тоді розмови про скасування траншу на 100 мільйонів? Це Америка. Преса переплутати могла, але точно нічого не придумала. З'ясувалося, що в той момент, коли Кремль стягував війська до кордонів України, тут у Вашингтоні цілком серйозно розглядали ймовірність найгіршого сценарію – сценарію вторгнення. І якщо би він стався, передбачили, зарезервували 100 мільйонів доларів, щоб оперативно в цьому разі надати Україні військову допомогу, зокрема закупити протиповітряну зброю, стрілецьку зброю і навіть протитанкові засоби. І ось що з цього приводу пояснює Саліван. Коли російські загони відтягнули і вони не увійшли в Україну, ми вирішили тримати цей пакет у резерві, на випадок, якщо ці гроші знадобляться в майбутньому. Тобто гроші є, і росіяни знають, що вони є. І українцям це відомо. Та розмови, що ми відкликали будь-яку безпекову допомогу Україні, просто не мають сенсу. Тому, судячи з пояснення адміністрації Байдена, зради не сталося. Навпаки, розуміння, що у разі ескалації Київ миттєво отримає ще 100 мільйонів доларів допомоги та на ті гроші закуплять зброю, має стати для Москви додатковим стримуючим чинником. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон готує новий пакет санкцій проти Кремля через отруєння Навального. Це підтвердив радник США з національної безпеки Джейк Саліван. Коли саме запровадять нові обмеження та хто увійде до чорного списку, Саліван не поточнив. Додав лише, що наразі в адміністрації Байдена хочуть переконатися, що санкції дійсно влучать у необхідні цілі. Раніше республіканська партія розкритикувала Байдена за м'якість щодо Путіна в адміністрації американського президента. Заявили, що минула зустріч у Женеві стала прикладом контрасту з тим, що сталося у Хельсінкі 2018-го, коли з Путіним зустрічався тодішній президент Трамп. Євросоюз ухвалив рішення заморозити активи та запровадив візові заборони щодо 78 білоруських офіційних осіб і 8 компаній. Серед фігурантів чорного списку – члени родини Олександра Лукашенка, а також ректори, прокурори, судді та представники силових структур та Міноборони, причетних до репресій проти білоруської опозиції, кульмінацією якої стало захоплення літака та арешт опозиційного блогера Романа Протасевича. Наступного разу Європейська Рада збереться, аби обговорити запровадження секторальних санкцій, які вдарять по економіці Білорусі. У Брюсселі наголосили, роблять це не заради покарання, а щоб для того, щоб змінити поведінку білоруського диктатора. Причиною вибуху у п'ятиповерхівці під Києвом могла стати граната або інший вибуховий пристрій. Таке припустили в обласному управлінні ДСНС. На думку експертів, аварія газової мережі не могла спричинити настільки потужний вибух. Нагадаю, рвонуло в квартирі однієї з новобудов Білогородки, трьох людей, серед яких дитину ошпитали, а пізніше рятувальники знайшли і тіло загиблого. Гучний вибух мешканці Білогородки під Києвом почули біля першої години дня. Рвануло у квартирі на третьому поверсі в ось цій п'ятиповерхівці. Далі почалася пожежа. Був сильний взрив. І от ці окна на третьому етажі вилетіли мені во двор прямо. Все, що там було, воно все вилетіло. Почався ось цей пожар. В цій квартирі живе моя подруга.
і я так розумію, що муж у нього там спав. Вогонь за лічені хвилини перекинувся на четвертий, а потім п'ятий поверхи та на горище. Стихія знищила їх вщент. Місцевих жителів евакуювали, а в осередку займання рятувальники виявили тіло загиблого. Пожежа складає площу 650 метрів квадратних. На місці пожежі в квартирі, де стався вибух, знайдено труп поки що невідомої особи. До медичних служб звернулося 9 осіб, із них один працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Трьох людей, серед яких дитина, ушпиталили. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує, запевняють медики. Постраждалих на даний час 11. В основному це середній, троє в середньому стані госпіталізовані в найближчій лікарні, і всі інші – це задовільний стан, надана допомога на місці. В будинку, де стався вибух, 120 мешканців. Деякі з них нині у відпустках і навіть ще не знають про пожежу. Місцеві чиновники тим часом обіцяють – без даху над головою погорільців не залишать. Переселення людей тимчасово в будинок культури, де забезпечимо ковдрами, розкладушками, харчуванням і питною водою. Завтра приймемо рішення щодо переселення їх далі в більш зручні умови проживання. Що ж до причини вибуху, рятувальники переконані, виною не газ. Припускають, здетонувала граната або якийсь інший вибуховий пристрій. Але остаточну причину визначать експерти. Руслан Сміщук, Сергій Юрьовенко, телеканал «Інтер». 296 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Це найменше від початку року. 21 пацієнт помер, майже 900 одужало. Найбільше захворіло в Києві, 87. Далі йдуть Запорізька та Чернігівська області. Там добовий приріст склав менше 50 випадків. З випускного до лікарні масове отруєння на Прикарпатті. Серед потерпілих – підлітки та їхні батьки. Всі святкували у місцевому ресторані. Чим отруїлися та який стан хворих зараз, розкаже Жанна Дучак. Світлана – одна з постраждалих. З нею спілкуємося через загратоване вікно, бо побачивши камери, медики миттєво зачинили всі входи. Сказали мовчати. Сказали мовчати вам? Так. Прийшли до Прикарпаття. Ну, свідки, я знаю, там палата, рядом питайтесь. Жінка розповідає, в лікарні перебуває із сином. Він цьогоріч закінчив школу. Тож минулого четверга в одному з місцевих ресторанів влаштували свято на 28 людей. Зле стало спершу її сину. Син дуже погано почувався. У нього температура 39,6, понос і рвота страшна. А у мене вже в суботу почалось. Жінка викликала швидку. Обох госпіталізували. Того ж дня привезли її інших гостей вечірки. Зараз в лікарні 6 підлітків та 5 дорослих. Погано почуваються майже всі, хто був на випускному. Але стан у більшості легший, тож лікуються вдома. Чим могли отруїтися? Пані Світлана грішить на паштет. Паштет там якийсь був не свіжий. Він навіть колір мав не такий, як... якби мав бути. Ми вдома нічого не їли, тому що в п'ятницю ми спали. Медики ж не багатослівні. На ранок хворим краще, лікування отримують. А з якими все ж симптомами поступили, якщо можна більш детально? Симптоми гострої кишкової інфекції. Трошки розкажіть, що це за симптоми? Навіщо? Дякую. Ось, власне, це ресторан, де святкували підлітки свій випускний. Зараз там працюють правоохоронці та представники Держпродспоживслужби. Нашу знімальну групу всередину не пустили. Спілкуватися з журналістами власниця ресторану навідріз відмовляється. Хазяйка каже, що ми не працюємо закриті. Ви хочете не поспілкуватися, а не таке поїсти? Ну, а вона каже, закриті. Вже відомо, що того ж вечора в ресторані загалом їли понад 1,5 сотні людей. Та серед постраждалих лише ті, хто святкував випускний. Представники Держпродспоживслужби кажуть, решті могло просто пощастити, адже вони пішли раніше, а батьки зі школярами святкували до ранку. За цей час страви могли зіпсуватися просто на столі. Ресторан закрили на 10 днів, доки триває перевірка. Якщо доведуть, що отруєння сталося з вини закладу, власниці загрожує штраф, сплативши який, вона зможе працювати і далі. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Сезон вітамінів і отруєнь. На полицях супермаркетів та на базарах нині величезний вибір овочів та ягід, та не всі з них можуть бути корисними, попереджають лікарі, а деякі навіть шкідливі. Від чого це залежить, розкаже Анна Бордюх.
Свіжа зелень, молода картопля, черешні, полуниці, різного кольору і розміру. Прилавки ринків та магазинів рясніють різноманіттям овочів і фруктів. Прийнято вважати, що це не тільки смачно, але й дуже корисно. Але це як пощастить. Головний біль, тахікардія, порушення зору і навіть онкологія – це далеко не весь перелік наслідків, спричинений споживанням продуктів з високим вмістом нітратів. Це солі азотної кислоти. Простіше кажучи, добрива, які рослина поглинає із землі. Їх використання – загальноприйнята практика в садівництві. І не в значній кількості здоров'ю вони не зашкодять. Нітрати самі по собі корисні сполуки. Але якщо в наш організм попадає їх дуже багато, вони можуть перетворюватись в нітрити. І нітрити вже провокують розвиток запалення в кишківнику, збільшують розвиток онкологічних захворювань, стимулюють розвиток метгемоглобіну в крові, тобто токсичних форм гемоглобіну. Кожна ягода чи фрукт має свою сезонність і для усіх свій час. Але якщо овоч недостиглий, немає запаху, то краще його не брати, радять дієтологи. Найімовірніше, у ньому нітрати і пестициди. Овоч надто швидко дозрів і не буде корисним. Як правило, це зелень. Як правило. Петрушка, укроп, все, що от ви бачите, раннє, все, що вирощується, як іскусственно. Ну, не іскусственно вирощується, а не вирощується в теплицях. Ну там обязательно будет самое большое количество нитратов. Невозможно, особенно когда он такой, знаете, такой красивый, такой яркий. Ми вирішили поцікавитися, що про нітрати знають покупці і як саме обирають продукти. По запаху вибираю. І щоб вид був не грушечный, не красивый, да, такой, а вот, именно, ну, естественно, натуральный. Якщо пахне, от пахне. А там піди знай, хто вам що скаже. Правду ніхто не скаже. Я думаю, на базарі перевіряють це на нітрати. Я сподіваюся, служба роботи. Тому я і покупаю тут, а не на... перед ринком. Вирощує на власній ділянці завжди корисніше. Тобто вирощуйте самі або купуйте в перевіреної людини, якій довіряєте. Якщо бабуся привезла откуда-то на ринки і продає, то по ній видно, це бабуся, да, у неї руки, по ній видно, що чоловік сам виростив і продає. У неї буде вкус зовсім другий. Зовсім другий. Якщо її привезли з Турції, з Іспанії, можливо, да, там тепло. А вона буде, може, там буде тільки, смотря, як її вирощували теж. Отже, наша перевірка показала, купувати сезонні продукти, принаймні у столиці, безпечно. Як у супермаркетах, так і на ринках. Та якщо якісь продукти все ж викликають у вас сумніви щодо вмісту нітратів, їхню кількість можна мінімізувати у домашніх умовах. Ретельно промити у проточній воді або обробити термічно. Анна Бордюх, Василій Сініцин, телеканал «Інтер». На Буковині ліквідовують наслідки потужних злив, що пройшли там минулих вихідних, спричинивши повені. Затопило майже 20 населених пунктів. Минулося без жертв, однак негода завдала чималих збитків. Наш кореспондент Іван Сірецький розкаже докладніше. Катастрофа тут. Ну, кажуть, уже за 40 років не пам'ятають люди, щоб таке було. Село Вікно найбільше постраждало від повені. Тут підтопило майже 70 будинків. Потік води ніс тварин, меблі та сміття. Всяка гать, все плело, все бурліло. Люди перелякалися, діти пищали. Ну, ужас такий був у нас трохи, ужас був. Подекуди вода піднялася вище вікон у хатах. Рятувальники досі викачують її з підвалів та обійстя. Городи нагадують озера. Ми цю фірточку не могли відкрити. То в городі десь потоком була вода. Течія була такої сили, що знесла частину старого будинку. На щастя, всередині нікого не було. А от по сусідству заручниками стихії стала матір із 4 дітьми. Врятуватись із водного полону їм допомогли небайдужі люди. В цій хаті було, коли дітей ми спасали, то було води тако. Ми через вікно витягали через вікно всіх дітей. Хоча вода вже практично зійшла, наслідки негоди вражають. Скрізь намул, гілля та непотріб. Це все по дорозі валили, дерево, все кром, це все зразу. Це на очах, моментально затопило. Це раптово за пару минут. А відки це все взяло, ми не розуміємо. Такої дощ, це страшне було. Дехто з місцевих жителів вважає, що трагедії можна було б уникнути. Буцімто під час ремонту центральної дороги неправильно спроєктували зливні мережі. Разом з тим, останні кілька тижнів у селі йшли сильні дощі. Саме сюди вниз вони, вода хлинула і ніякі відтічні питання вони не спрацьовували. Ліквідація наслідків паводку продовжується, а через забруднену воду є ризик спалаху інфекційних захворювань. Вода повна кірнеця, води нечистої. Ні напитися, нема нічого. Що хоч роби, плач.
Загалом на Буковині постраждали 17 населених пунктів, пошкоджено 30 кілометрів доріг та 9 мостів. Остаточну суму збитків ще підраховують. Іван Зірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. 40 людей загинуло на водоймах лише протягом останніх вихідних, з них 6 дітей. Невтішну статистику прилюднили в ДСНС. На Київщині досі шукають двох осіб – 36-річного чоловіка та 11-річну дівчинку. Вони зникли під час купання 2 дні тому у Вишгородському районі. Рятувальники зазначають, що така кількість трагедій пов'язана з різким початком купального сезону через спеку і вкотре закликають бути на водоймах максимально обачними. Адже більшість смертей стаються через нехтування елементарними правилами поведінки на воді. Індійський штам коронавірусу Дельта вже виявили у понад 90 країнах світу. Першу мутацію зафіксували торік у жовтні в Індії. Там він вже встиг мутувати до нової версії Дельта Плюс. Понад 20 таких заражень днями зареєстрували в індійському штаті Махараштра. У ВОЗ заявили, що штами групи Дельта не є смертельніші, втім більш заразні за інші мутації. Протидіяти їм можна за допомогою повної вакцинації. У США щеплення 2 дозами отримали 150 мільйонів людей, майже половина населення. В Італії почали усувати від роботи медиків, які не вакцинувалися. Тим часом країни продовжують послаблювати карантин. Туреччина з 1 липня скасовує комендантську годину, запрацює громадський транспорт та державні установи. Найбільше постраждала від пандемії світова туристична індустрія. За даними Всесвітньої туристичної організації, при ООН на перший квартал цього року падіння галузі склало 83%. Попри це, учасники ринку, зокрема й України, готують туристичні принади на майбутнє. Одна з таких, відома на весь світ, Чорнобильська зона відчуження. Там гостей не бракує вже і зараз, і, як можна передбачити, побільше невдовзі. Тому для них продовжують відкривати нові послуги. Про одну з таких – Тетяна Радченко. Замість звичайного туру можна організувати велотур просторами Чорнобиля. Проїхати велосипедом дозволено як всередині зони, так і за її межами по сусідніх селах. Вперше легально проїхала Чорнобильською зоною велосипедом група з 19 осіб. Стартували учасники з села Страхолісся. Попереду на них чекало ще 7 нових локацій, зокрема місцеві селища, екопарк, де проживає понад 700 тварин, та екскурсія самою зоною відчуження. Це не перший велотур у історії Оксани, але найочікуваніший. Тут дуже багато додаткових знань про розвиток нашої енергетичної системи, про історію цієї зони, тому я вважаю, що ця подорож буде дуже насичена. До велотуру може долучитися кожен охочий. Для того, щоб організувати групу, треба мати сертифікованого гіда в зоні, треба узгодити групу в зоні, тобто попередньо всіх зареєструвати людей. Втім, як зазначають організатори, є і винятки. Наприклад, не може потрапити до зони відчуження особа, яка не досягла повноліття. Перед поїздкою група обов'язково проходить інструктаж. Ми повністю повинні бути вдягнені, не повинно бути відкритих участків тіла. Ми не маємо права їсти на свіжому повітрі, тобто ми можемо пити під час їзди, але ми не можемо їсти будь-що. Ми не можемо торкатися різних предметів, заходити в різні будинки. Кожен учасник велоподорожі має при собі електронний документ. Електронний квиток на бумазі про те, що я можу потрапити в зону. Велотур є цілком безпечним. Рівень радіації в місцевих селах у нормі. Тут менше, ніж в Києві. В містах трохи вищий рівень радіації. У кожного учасника туру є дозиметр, який визначає рівень радіації та те, до яких об'єктів не варто наближатися. За день екскурсії людина отримає приблизно таку ж дозу радіації, як за 2 години політу літаку, або значно менше, ніж при рентгенографії. Тетяна Радченко, Дмитро Курченко, новини телеканалу Інтер. Доля збірної України на футбольному Євро-2020 визначиться сьогодні-завтра. Команда напередодні програла Австрії 0-1 та посіла 3-е місце у групі з 4 команд. До 1/8 чемпіонату вийдуть лише кращі збірні, що посіли 3-е місця. Чи потрапить до цього переліку синьо-жовті, стане відомо, коли завершить ігри групового етапу решта команд. Нагадаю, у фінальній частині Євро першості підопічні Андрія Шевченка поступилися Нідерландам, виграли у Північної Македонії та програли австрійцям.
Побажаємо тільки перемог нашим футболістам. Зараз на це розраховують всі українці. А в нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.